І про підсумки переговорів, які провели представники партії «Опозиційна платформа за життя» із російськими урядовцями і парламентаріями. У Москві далі в матеріалі. Українську делегацію в Москві зустрічали прем'єр-міністр і очільники партії «Єдина Росія», адже мета зустрічі – налагодити міжпартійний діалог. Чого скривати, практично політичний діалог між російськими партіями і українськими партіями свернут. Ми вважаємо, що це неправильно і всячески підтримуємо намірення опозиційної платформи «За життя» цей діалог відновити. Поновити діалог між Києвом і Москвою критично важливо для економік обох держав, наголосив співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Ми обсудили з вами, і ви дали зелене світло на одностороннє зняття санкцій з деяких товарів, які попали під взаємні санкції, і привели і санкції на поставки цих товарів на російський ринок, привели до того, що була встановлена ряд підприємств, і наші люди потеряли робочі місця. Найбільше ж людей непокоїть встановлення миру на сході країни. Віктор Медведчук підкреслив, більшість українців вважають, що це має бути головною метою української влади. Чому це важлива проблема? Тому що по всім соціологічним дослідженням около 80% граждан нашей страны считает о том, что мир, прекращение боевых действий на востоке страны является главной и самой актуальной задачей и проблемой. Собственно говоря, это было во главе угла и президентской кампании, и люди, те, которые проголосовали за действующего президента господина Зеленского, верили в то, что этот мир состоится, причем состоится в ближайшее время после избрания. Это во главе угла стоит сегодня, поверьте нам, и парламентской кампании, потому что страна устала від бойових дій. У розмові з журналістами члени української делегації нагадали про ще одну проблему в двосторонніх відносинах. Ми представляємо сьогодні все-таки Україну, у нас є проблема, і кожен із нас знає це, і ми сьогодні сказали це російській стороні. Крим – це Україна. І ми це сказали не з підворотні, а в центрі Росії, в центрі Москви, в штабі «Єдиної Росії», правящої партії. От пусть у них хватить такого мужества не продавати країну, не здавати країну, не пропивати Крим, да? А сказати сьогодні, здесь, що ми имеем проукраїнську позицію. Да, я считаю, що ми зробили большой шаг к миру. Нам очень нужен мир, нам нужно восстановить нормальные отношения между странами, но Крым – это Украина. Та найболючіше питання – поставки газу. Чинний контракт спливає в січні 2020 року. Українські переговірники домовилися про новий. Його зможуть підписати вже наступного місяця. Ніже ціна буде на 25%, а це значить, ніже буде комунальний тариф, це значить зниження цін на товари всіх, де присутствує газ. А он присутствует везде во всех товарах первой необходимости. Это существенный отход от бедности, в которую погрузилась страна с этими коммунальными тарифами и ценами за последние 5 лет. Говорили і про ситуацію на Сході, відновлення миру. Підбиваючи підсумки, представники партії «Опозиційна платформа за життя» відзначили, діалог з керівництвом «Єдиної Росії» допоможе просувати українські інтереси. И мы будем своим партийным, межпартийным сотрудничеством создавать условия и помогать в решении этих проблем. Тем более вы видели сегодня представительство не только, как я уже сказал, руководителя правительства Российской Федерации, но и руководство Госдумы, и первый заместитель председателя Госдумы, и заместитель, и большинство сегодня в Госдуме принадлежит партии «Единая Россия». Это правящая партия, от нее зависит законодательное решение, от нее зависит то, что может помочь, в том числе, интересам Украины. Обидві сторони висловили бажання продовжити міжпартійний діалог в рамках окреслених на зустрічі у Москві питань. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер.